на середину. Сьогодні вшановуємо пам'ять тих, хто загинув 30 років тому, своїм прикладом здорового способу життя. Вшановуємо тим, що сьогодні ви ще раз підкреслили те, що здоровий спосіб життя – це в першу чергу є найважливіше. Тому я вітаю вас всіх на сьогоднішніх змаганнях. Бажаю серед 16 команд, щоб перемогли сильніші. І найголовніше, що казали давньогрецькі мудреці, в здоровому тілі здоровий дух. Я вас всіх вітаю, бажаю провести змагання без травм. У нас справді розвивається баскетбол і розвивається він дуже-дуже добре, адже Виноградівський район, на баскетбол у Виноградівському районі є на провідних позиціях і нам є чим похвалитися. У нас є дуже хороші вихованці у Виноградівському районі, які представляють Виноградів та Закарпаття на всеукраїнському та міжнародному рівні. Буквально вчора, до речі, наша вихованка з Виноградова Цюбик Наталія виборола срібну нагороду на чемпіонаті України з баскетболу серед жіночих команд. І зі стрітболу у нас є хороші показники. Ми вже четвертий рік приймаємо участь у чемпіонатах області серед загальноосвітніх шкіл. І наш район є одним із лідерів. Степа!